900 мільйонів доларів може отримати Україна від МВФ. Сторони домовилися про нове фінансування. Так повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Найближчими тижнями передачу коштів має схвалити виконавча рада МВФ. Цей транш – лише частина програми під назвою «Механізм розширеного фінансування ІФФ». Її тривалість – 4 роки, а загальний обсяг – 15 мільярдів 600 мільйонів доларів. Ну і докладніше і про допомогу наших партнерів фінансову, і про економічну ситуацію в Україні загалом поговоримо з Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, добрий день. Добрий день, вітаю вас. От якщо говорити про допомогу МВФ, то в своєму прогнозі фонд звернув увагу на збільшення дефіциту бюджету України. Чи можуть через це якось змінитися, наприклад, умови співпраці? Що взагалі буде запорукою подальшої підтримки нас з боку МВФ? Ну, все, що стосується Міжнародного валютного фонду, то ви правильно сказали, що загальна вартість програми 15,6 мільярда доларів. Ми прогнозовано, очікувано отримуємо в цьому році біля 5 мільярдів доларів. Ці 5 мільярдів доларів, вони йдуть на перекриття дефіциту державного бюджету на наступний рік, як я розумію, прогнозується приблизно 3,5 мільярда доларів. Знов таки від Міжнародного валютного фонду в рамках цієї великої програми, яка називається програми розширеного фінансування української економіки. Ці 3,5 мільярда підуть знов-таки на перекриття дефіциту державного бюджету, тобто одна із частин перекриття дефіциту на наступний рік. Все, що стосується макроекономічних показників, то якщо подивитися і порівняти показники, які дає Міжнародний валютний фонд, і показники, які дає наше Міністерство економіки, бо Міністерство економіки саме те міністерство, яке займається і прогнозуванням макроекономічних параметрів у нас. Вони, в принципі, збігаються, і це стосується і інфляції, і стосується дефіциту державного бюджету. Що стосується дефіциту державного бюджету, то в поточному році цей дефіцит приблизно біля 40 мільярдів доларів, в наступному році це біля 41 мільярда доларів, за висновками Міністерства фінансів України, ну і згідно до того бюджету, який було проголосовано в другому читанні в Раді. Тобто, знов-таки, він дійсно збільшився, але збільшився на 1 мільярд доларів або приблизно на цю суму. Тобто це точно не критично, і це було очікувано. Якщо говорити про бюджет 2024, то найбільше грошей, власне, як і минулого року, піде на оборону, і це зрозуміло. Але попри це, видатки на інші сфери також зростуть. Доходи бюджету збільшені на 22 мільярди гривень. Як би ви прокоментували це зростання? Про який економічний сигнал тут йдеться? Ну, йдеться в першу чергу з приводу того, що дійсно ви праві, коли ми говоримо з вами про наш бюджет на безпеку і оборону, то все, що отримується в Україні з податків, всіх зборів, воно до останньої копійки саме йде на ці цілі. Все решта, все, що не стосується безпеки і оборони, воно є в дефіциті державного бюджету, і воно фінансується за рахунок наших союзників і партнерів. Стосовно макроекономічних параметрів, то очікується, що більше ніж на 4,5% зросте наша економіка в реальному вимірі на наступний рік. І це означає, що коли економіка зростає, то це додаткові кошти, які отримує в тому числі і державний бюджет. Від того ми можемо очікувати, що збільшується за цим показником доходи державного бюджету. Теж правда, що не забувайте, що є і закладена інфляція в державний бюджет, якщо говорити вже не в реальному вимірі, а в такому номінальному вимірі, то інфляція знов-таки це додаткові надходження до державного бюджету, які потім треба використати для того, щоб саме перекрити ці інфляційні процеси по всіх соціальних програмах. Так що, коли ми говоримо з вами про ці 20 мільярдів доларів, то воно співпадає з реальним, в першу чергу, з реальним зростанням 20 мільярдів гривень, з реальним зростанням нашої економіки. Ну і там ще є такий незначний люфт, але для інфляції. Видатки на оборону, вони в бюджеті становлять 22% ВВП, трошки більше там. Як ви оціните цей показник з огляду на поточну безпекову ситуацію? Як думаєте, чи достатньо це?
Ну, точно це недостатньо, але більше коштів нема. Але з іншого боку, це ви правильно говорите, ми говоримо з вами про суму майже 22,5% нашого валового внутрішнього продукту. Це просто захмарна, якщо хочете, величина, якщо ви порівняєте з тим, скільки витрачали, скажімо, ми до війни, ви побачите, що це було набагато менше. Якщо навіть ви порівняєте з тими бюджетами, ну, в відсотках до валового внутрішнього продукту, які витрачають страни, країни-члени НАТО, ви побачите, що це більше ніж в 10 разів більше, ніж у них. У них середній показник – це приблизно 2% від валового внутрішнього продукту йде саме на оборону, а тут в нас 22% йде на безпеку і оборону. Безпека, да, додається цей сектор, але все одно це дуже велика така величина. Можна було би більше, якби були кошти. Зрозуміло, що така ситуація, вона буде зберігатися протягом всієї війни, і вже після того, як країна перейде вже в поствоєнне відновлення, вже в поствоєнну свою історію, то видатки на безпеку і оборону навіть можуть залишатися в абсолютному вимірі саме такими же, але буде збільшуватися наш валовий внутрішній продукт. А відповідно тоді частка, оцей відсоток, да, те, що витрачається на безпеку і оборону по відношенню до нашого ВВП, воно буде потенційно зменшуватися. Але все одно це буде залишатися пріоритетом на довгі-довгі роки наперед. Пане Олеже, от ви, власне, вже говорили, що щодо реального ВВП України, що він становитиме прогноз до 4,5% ВВП. Чи існує якась стратегія для підвищення цього показника? Від чого загалом залежатиме наступного року зростання нашого ВВП? Ну, це 4,5% ВВП, воно розраховано, виходячи із збереження статус-кво всіх інших показників. Звичайно, що на економіку зараз найбільший фактор, який впливає, це в першу чергу все, що стосується безпеки нашої. Чи буде, не буде продовжуватися оця тимчасова окупація наших територій, чи ми зможемо швидше витіснити ворога з наших територій, чи будуть вони, чи не будуть продовжувати атакувати наші міста, наші підприємства, наші компанії. Теж від того залежить ситуація із зростанням. Але в загальному плані я вважав би, що ці 4,5% це, ну, те, що називається базовий сценарій, тобто ми його, напевно, зможемо дотриматися. Є сценарій набагато краще, але це, знов-таки, набагато кращий сценарій нашого зростання. Він буде залежати в першу чергу від того, що буде відбуватися на полі бою, як швидко ми зможемо знов таки деокупувати наші території, витіснити ворога з нашої за межі нашої країни. Теж правда, що ми говоримо з вами про 4,5%, начебто дуже і непогана величина, якби це було не в період після падіння 22-го року. Коли ми втратили, коли наш ВВП впав на 25%. 25% падіння, ну і зараз 4,5%. В цьому році, до речі, теж приблизно 4,5% зростання. Прем'єр говорить взагалі про можливість досягнення 5% зростання. 4,5% наступний рік. Якщо навіть рухатися от в такому темпі, це означає, що це буде 24-й, 25-й, 26-й рік, це для того, щоб піднятися на рівень 21-го року, довоєнний рівень. Але це, ну, напевно, точно не вписується в стратегію швидкого відновлення України. Тому я говорю з приводу того, що коли Україна вже перейде до поствоєнного свого періоду, до поствоєнної відбудови, то і темпи економічного зростання будуть набагато швидшими. Якщо мова йде про те, за рахунок чого буде
буде зростання в наступному році, то з одного боку економіка адаптувалася до часів війни, частина підприємств переміщена з тих територій, які є такими відносно загрозливими, вони переміщені на інші території. Ну, як приклад, скажімо, з Харківської області, частина підприємств приїхала в Полтавську область. Якщо говорити з приводу того, як було адаптування до існуючої ситуації військової, це логістичні ланцюжки, з'явилися інші, якщо там територія знаходиться або під ворожими ударами, або навіть знаходиться в зоні військових дій, там теж продовжують працювати частково наші підприємства, і вони використовують інші шляхи, такі альтернативні, які вони вже розробили протягом 22-го і 23-го років. Що стосується теж такого економічного зростання, то держава робить значні інвестиції в сектор, в першу чергу, ВПК, і це теж дає додаткові такі економічні перспективи з точки зору зростання економіки. Теж правда, що покращується ситуація стосовно монетарної політики. Інфляція зменшується достатньо активно. Зменшення інфляції дало можливість Національному банку України зменшити свою облікову ставку, тобто гроші стають більш, кредити стають більш дешевшими, а це означає, що більш дешевший кредит теж стимулює розвиток економіки, називається, через монетарні канали. Тобто це теж такий позитивний буде фактор на наступний рік. Але знов-таки я повторюся, що точно 4,5% зростання – це непогано в часи війни, але це точно буде недостатньо для того, щоб ми швидко відновлювалися, і для того, щоб швидко відновитися і вже перейти на новий техніко-технологічний рівень. Якщо хочете зробити такий вже квантовий стрибок, нам треба буде розвиватися набагато більшими темпами, і це вже буде забезпечено в першу чергу вже в поствоєнний період часу. Пане Олеже, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, це був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.